Без неї не проходить жоден наш день. Вона супроводжує нас вдома, по дорозі на роботу або під час подорожі. Вона піднімає нам настрій та допомагає у тяжкі хвилини. Сьогодні, у Міжнародний день музики, ми вирішили дізнатися музичні уподобання рівнян та поспівати разом з ними. Ну, саме таке актуальне, що для мене є це океаналіз. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба. Така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я. У зараз це океанельза і Скрябін. Не йди, не йди, не йди. Бумбокс. Подобається, друга ріка подобається. Ну, зараз останнім часом я почала слухати українську музику. Ну, ні, я, вибачте, так голосу зовсім немає. Ну, в основному мені подобається джаз, блюз, рок-н-рол. Ну, таку, в основному така подобається. Гей, долина, гей, козаки йдуть. Сагайдачно. The Hard Kiss, ну, Кораблі подобається, дуже гарна пісня. У них взагалі Канель, звичайно, наш подобається. А можете невеличкий рядочок своєї улюбленої пісні наспівати? Наспівати? Ні, не можу. Чому? Бо слух є, голоса нема, на жаль, ні. Я взагалі рок люблю слухати. Ну і Linkin Park раніше було. I've become so hard, I can feel you there. Become so hard, ну, типу того. А журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль. У синіх твоїх очах.